15 грудня Верховна Рада України внесла зміни до Закону України про Державну прикордонну службу. Відтепер прикордонники отримали ширші повноваження. У 2021 році відбулися суттєві зміни в законодавстві України щодо порядку використання, застосування зброї, боєприпасів, засобів активної оборони, спеціальних засобів в охороні державного кордону та також і заходів фізичного впливу. Прикордонники отримали право здійснювати на підставах та у порядку, встановленому законодавством, візуальний огляд осіб, речей, товарів, вантажів, транспортних засобів, а так само особистий огляд затриманих осіб та огляд і в разі потреби вилучення речей, що можуть бути речовими доказами або заподіяти шкоду життю та здоров'ю людини. На сьогоднішній день Державній прикордонній службі надано повноваження щодо здійснення попереднього огляду. А це означає, що не тільки в пунктах пропуску самостійно прикордонники можуть здійснювати огляд осіб, їх речей, транспортних засобів. Крім того, може бути тепер здійснюваний попередній огляд і за межами пунктів пропуску в межах контрольованого прикордонного району прикордонної смуги. Це означає, що на вимогу представника Державної прикордонної служби особи зобов'язані зупинити транспортний засіб і надати на повний огляд дані транспортні засоби і ті речі, які знаходяться при них. Крім цього, українські прикордонники отримали право збивати дрони-порушники та перехоплювати управління ними для примусової посадки. Зміни до закону дозволили захисникам кордону застосовувати проти дронів-порушників зброю та спецзасоби. Відповідно до змін в законодавстві, чітко регламентовано порядок боротьби з безпілотними літальними апаратами, які здійснюють незаконний перетин державного кордону. На сьогоднішній день в Закарпатській області є актуальна проблематика з цього питання. Здійснюється активно переміщення тютюнових виробів через державний кордон, використовуючи безпілотні літальні апарати. Тому наявними технічними засобами і наявною зброєю надано право щодо протидії даній протиправній діяльності. Чітко регламентовано порядок дій прикордонників під час несення служби і надано можливість здійснювати заходи щодо захисту безпосередньо самих прикордонників та осіб, які знаходяться біля них. Враховуючи те, що Державна прикордонна служба здійснює охорону і оборону державного кордону України. Розширені повноваження Державної прикордонної служби, безпосередньо прикордонних нарядів, які здійснюють охорону державного кордону. Також було чітко розмежовано застосування як заходів фізичної сили, як заходів активної оборони, зброї і відповідно інших спеціальних заходів. Також це дозволяє і громадянам України відповідно здійснювати моніторинг за правовим застосуванням зброї, спеціальних заходів військовослужбовцями Державної прикордонної служби України. Хотілося б зазначити, що внесення змін в даний закон не тільки розширило повноваження, але відповідно надало захист прикордонникам, тому що прикордонники здійснюють охорону не тільки східних рубежів, але відповідно всю ділянку державного кордону України. У разі правомірного застосування сили або ж зброї, відтепер службовці цієї структури більш захищені законом. Раніше, відповідно, застосування зброї регулювалося наказом номер 200. Це внутрішній наказ, який був зареєстрований в Міністерстві юстиції України. Також, відповідно, були посилання на закон про національну поліцію, на статути Збройних сил України. Але окремо закон для Державної прикордонної служби, він, значить, нормативно закріплює право прикордонників застосовувати зброю відповідно з дотриманням законодавства. Враховуючи ситуацію сьогодення, внесені зміни до закону розширюють повноваження прикордонників та покликані забезпечити більше можливостей для ефективного виконання службових обов'язків. Також закон доповнено статтею 21 зі значком 6, яким надано повноваження Державної прикордонної служби застосовувати зброю для відсічі збройної агресії в порядку, встановленого для Збройних сил України. Відомча інструкція, наказ 200, була прийнята в 2003 році. Відповідно, вона дуже була застаріла. На той момент не було ні дронів, відповідно, ні засобів щодо боротьби з ними. І враховуючи
час зміни в нашому суспільстві, цим наказом було вже усунуто ті розбіжності, які виникли протягом тривалого часу. Дані зміни позитивно сприймаються службовцями, адже тепер їхня діяльність більш широко регламентована законом. Прикордонники отримали ряд додаткових прав, які посилять ефективність їхньої роботи та спростять ряд повсякденних процедур.